Вампіри, привиди та зомбі – саме сьогодні багато країн світу святкують на вечір'я всіх святих. Простими словами – Хеллоуін. Звідки пішло хорор-свято та в якій країні його святкування поступається хіба що Різдву? Далі. Найбільшу популярність свято має за кордоном. Яскраво і пишно святкують його у Великобританії, США, Канаді, Ірландії. Виникло воно більше 2000 років тому серед давніх кельтів. За переказами, у ніч перед Хеллоуіном духи, що живуть у потайбічному світі, повертаються на землю. Саме тому свято, а точніше його переддень, називають Днем усіх святих. А легенда згадує лукавого грішника Джека, якого не прийняли ні в пекле, ні в рай, і він поневірився на землі з пекельним вогнем у руках. Для того, щоб полум'я не згасло, Джек використовував гарбуз як ліхтар. Згодом тиквина і стала символом свята. Аби задобрити духи, варто було принести символічне пожертвування – ласощі. Данину збирали діти, які вбиралися в костюми потвор і містичних істот. Дітлахи ходили по хатах та вигукували солодощі або життя. Щороку тільки в Америці люди витрачають понад 2,5 мільярдів доларів на святкування. Дніпрянка Олена Андрющенко з недавніх пір мешкає в центрі американського штату Колорадо. Каже, тематичних магазинів до свята просто безліч. Лавки починають працювати за 3 місяці до Хеллоуіна, аби кожен зміг підготуватися та прикрасити свій будинок. У магазинах можна придбати і костюми. Вибір широкий. Американці дуже люблять прикрашати свій двір, робити з нього кладовище. Ну і ось цей крам, саме цей крам можна тут купити, і навіть знижка сьогодні, бо свято вже доволі скоро. За спостереженнями Олени, особливо американці обожнюють прикрашати фасади будинків. Хеллоуін в Сполучених Штатах Америки – це дійсно масштабне свято, тож готуватися до нього починають заздалегідь. І тут можна знайти абсолютно все, починаючи від ось таких хеллоуінських костюмів і закінчуючи будь-яким декором, ви навіть не уявляєте, що тут є, абсолютно все. Хеллоуін встиг полюбитися і українцям. Ресторани та заклади харчування вже заздалегідь почали готуватись. Карина, офіціантка відомого у Дніпрі закладу, каже, декорації до Хеллоуіну створюють дивовижну атмосферу, яка до душі відвідувачам. Наше заведення завжди готується в таким праздникам, як к тематичним праздникам, к таким, як Хеллоуін. Нашим гостям це дуже цікаво. Хеллоуін приобретає популярність в Україні, тому ми готовимся к этому празднику очень серьезно, украсили зал, так что всех ждем. Як бачимо, свято Хеллоуіну набуває чималої популярності і в Україні. Марко Ручка, Костянтин Кесар, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».